Гостро для закарпатців стоїть проблема полігонів твердих побутових відходів. Зокрема, жителі села Дубрівка на Іршавщині заблокували в'їзд на сміттєзвалище, що знаходиться біля їхнього села. Люди кажуть, їм увірвався терпець. На дворі постійний сморід, а відходи вітер розносить по полях та дворах. Рано встаємо, дихаємо мусором. Вечором лягаємо з мусором, куча криз ходить уже по селі, як люди, куча ворін розносить цю всяку заразу, хворобу з мусорника. Ми хочемо, щоб мусорник закрили, районний. Ми попросили, там запит надали, написали активну заяву, зібрали підписи під договори, назбирали і віддали до державної адміністрації. І ми хочемо, щоб нам дали копію документів, на якій основі чого був цей договір складений, договір про надання 10 гектарів землі. Це додатково, ще тих 4-7 гектарів, які вже були під цю звалку. І ми хочемо подавати в суд на розривання договору із екоіром в односторонньому порядку, тому що умови договору не виконуються. Люди розуміють, що забрати сміття з полігона неможливо, але просять, щоб його звозили сюди хоча б в меншій кількості. Місцеві чули інформацію про те, що сміттєзвалища невдовзі мають розширити. Тому іншого виходу, як перекриття в'їзду для вантажівок, що звозять побутові відходи, не бачать. На території нашого села виділили 15 гектарів землі під районне сміттєзвалище. Населення села про це нічого не знало, не було повідомлено. Практично ці 15 гектарів до нас в село почти, на наших городах буде розміщено. Було 4-7 гектарів виділено для сміттєзвалища. Потім рішили, треба ще нам гектари, бо ми хочемо розширятися. Щоб вилучити сільськогосподарські землі, вони написали просьбу, треба розширити кладбище якоби. От з таким макаром ми дістали 10 гектарів на кладбище. 2 місяці, вроді би, все так держало, рішили, що не треба нам кладбище, давайте буде мусор. То є бізнес, але для них, а для нас смерть. Про кількість вантажних автомобілів, загальну площу сміттєзвалища та чи дійсно планується розширення, дізнались у одного із засновників фірми «Екоір». Маємо 4,7 гектара для розвантаження площа і було нам виділено 10 гектарів для будівництва. На протязі дня десь 2-3 машини, інколи, можливо, і 4, бувають сміття. Сміття звозиться з Іршавського району, з міста Іршава. Працюють тут товариство «Екоір», підприємець Дешко, тепломісто фірма і деякі сільські ради. Сюди нам привозять сміття, з ким є заключені договори. Люди кажуть, «Екоїр» обіцяло запустити лінію сортування сміття, пакувати його в касети та вивозити. Але, за їх словами, не робиться нічого. Засновник товариства «Екоїр» пояснив, чому. 10 гектарів нам виділено від початку було під будівництво. Ми там нічого не здійснювали, тому що на даний час у нас фактично нема коштів «Екоїр». Це все ми впираємося в інвестицію із Словакії. Станом на сьогоднішній день інвестор інвестував 800 тисяч євро у техніку, у всі роботи. І тут ми зупинилися, тупо зупинилися. І відтоді нічого не робиться, все залишилося на тій стадії, на якій було розпрацьовано. В Дубрівці кожен житель має колодязь, воду з якого п'ють і використовують для приготування їжі. Люди занепокоєні, чи не призведе це до спалаху хвороб. Адже сміття перегниває і забруднює підземні води, які використовують жителі Дубрівки. Проблема залишається актуальною і жителі не збираються відступати. Сміттєва проблема Закарпаття виходить за рамки області. Загалом сьогодні в країні нараховується близько 6,5 тисяч законних та понад 35 тисяч нелегальних сміттєзвалищ. Якщо брати територію держави, то вони б зайняли 7% від загальної площі, а це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Проблему поводження з твердими побутовими відходами намагались вирішити під час громадських слухань у формі Town Hall Meetings. Ініціатор заходу, народний депутат України Іван Крулько, розповідає, країна, яка на межі екологічної катастрофи, першочергово потребує прийняття відповідних законів. Ми будемо реально обговорювати зараз вже готові законопроекти, які ми будемо лобіювати у Верховній Раді все робити для того, щоб було прийнято рішення і Україна позбувалася сміття. На Закарпатті не з чуток знають про засмічення навколишнього середовища. Ба навіть більше, передають його течією річок до країн-сусідок – Словаччини та Угорщини, наголошує голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За це Україна щороку втрачає десятки тисяч бюджетних коштів, що могли б піти на інші потреби українців. Все це летить в річки і подарок від Закарпатської області йде
через дві річки, ну, через Тису в Угорщину. Експерти в галузі екології в цій ситуації бачать тільки два шляхи. Перший – залишити все, як є, і просто змиритися з сміттєвою проблемою. Або ж змусити великі підприємства на законодавчому рівні платити за утилізацію відходів, а виручені податки спрямовувати на будівництво сміттєпереробних заводів.